Якими подіями розпочинаємо новий інформаційний тиждень, дізнаєтеся за мить. В ефірі «Харківські звісті», а у студії Аліна Курмашева. Мої вітання. І на початку коротко про головні події дня. Усім призовникам перед відправкою війська проводилися тести на виявлення коронавірусної інфекції. В Україні завершено весняний призов на строкову військову службу. Планове завдання виконане на 100%. Цілими родинами з домашніми улюбленцями у парку імені Квітки Основ'яненко вікенд був із конкурсами та розважальною шоу-програмою. У Новобуарському районі відкрився сезон заходів «Просто неба». Ветеран війни та праці відзначає своє 93-річчя. Секретом довголіття називає люблячу родину. Проте не лише вона вітала іменинника. До нього завітали із адміністрації Холодногірського району. Спільна робота для успішності Харкова. Ремонт дороги біля клініки Інституту ендокринних патологій у Помірках став можливим завдяки залученню коштів харківських підприємців. Та про все по порядку – далі. Дорогу, яка веде до клініки Інституту ендокринології, що у Помірках, залатали. Проблема капітального ремонту, розповідає директор інституту, полягає в тому, що ця дорога не належить місту. Тож і доводиться шукати допомоги. І таку вдалося отримати завдяки тому, що у Харкові є соціально відповідальний бізнес. А головне, давно існує таке партнерство міста та підприємців, що працюють спільно для того, щоб Харків був успішний. Звісно, я розумію, що якщо б ця дорога знаходилась на балансі, например, того же города, то она уже давно была бы отремонтирована. Но, тем не менее, мы каждый год стараемся найти возможность хотя бы ее подремонтировать, подлатать, чтобы люди могли спокойно сюда подъезжать. Я хочу воспользоваться таким случаем и лично поблагодарить вот всегда откликающихся небайдужих харьковян. Это, прежде всего, Олег Юрьевич Каратуманов. Он и раньше помогал многим лечебным учреждениям, в частности, нашей клинике, были отремонтированы целый ряд палат для пациентов. А вот в этот раз он снова-таки помог на ремонт этой дороги. Зараз частина дороги довжиною у 350 метрів виглядає охайною і рівною. Спеціальною сумішу засипано кожну яму і вибоїну. Водії говорять, тепер проїзд до відділення став набагато зручнішим. Було намного хуже. Ями були дуже великі. Зараз зроблено, вроді, нормально, свободно, спокійно. До цього були страшні ями. Директор Інституту ендокринології Юрій Караченцев радіє, що встигли залатати дорогу до сезону осінніх дощів. Такий клаптиковий ремонт, говорить він, зазвичай вистоює рік. Але потім знову треба буде якось вирішувати питання. Звісно, є десь горьке розчарування тому, що ми все-таки не видим просвіту в рішенні цієї проблеми для всього нашого клінгородка. Яна Біляєва, Сергій Перець, «Харківські звісті». Відпочинок «Просто неба» у Новобаварському районі. У парку «Квітки Основ'яненка» відбулася розважальна програма як для дітей, так і для дорослих. Харків'яни отримали масу вражень від кінопоказу і не тільки. На місці була наша Леся Копилюк. Цілими родинами, з домашніми улюбленцями та з гарним настроєм за порцією свята. Це атмосфера в парку імені Квітки Основ'яненко, що перетворився на вікендний майданчик із конкурсами та розважальною шоу-програму для діток, для дорослих, концерт та фільм «Просто неба». Тому з собою, окрім настрою, жителі Новобаварського району прихопили ще й килими, щоб зручно розташуватись на газоні для перегляду фільму. Дуже цікаво. Ми прийшли тут з сім'єю, з дитином. Тобто, дитина може і погуляти, і поучаствувати в конкурсах. Ну і фільм – приємне доповнення. Це дійсно хороша ідея, мені здається, тому що у багатьох немає можливості на відпочинок у зв'язку з карантином і все таке. Тому, думаю, прикольна ідея. Так. З моменту з Нового року. Давно не было. При поддержке блока Кернеса «Успешный Харьков» мы запускаем ряд вечеров, киновечеров, которые будут проходить, начиная с пятницы и по выходные в разных районах Харькова. Мы стараемся помочь людям в этих условиях карантина. Я думаю, людям нравится, люди в восторге. Мы будем продолжать делать наши акции при поддержке блока Кернеса «Успешный Харьков».
Серія кінопоказів на Новобаварщині стартувала із кінострічки «Дивовижна подорож доктора Дулітла». Та в районі наголошують, це лише початок, оскільки стартує безстрокова програма, що проходитиме у трьох головних парках Новобаварського району. Для людей, окрім кіно «Просто неба», підготували курс лекції від Розенфельда та зустріч із доктором Комаровським. Подібні вечори, наголошують харків'яни, ідеальна можливість для дозвілля всієї родини. Спасибо большое нашому меру. В любом случае классно, парк сделали и весело, и для деток классно, все веселятся, общаются. Все для детей это круто. Мы в этом парке гуляем каждый вечер вот с дочечкой. Нам здесь очень нравится, очень классная атмосфера, сцена вот здесь для детей, ну, классно вообще. Спасибо большое нашему меру за такой праздник. Мы очень рады. Я вообще действительно реально люблю Геннадия Адольфовича как нашего мэра. Очень много всего в Харькове, я восхищаюсь. На самом-то деле я мечтала об этом, чтобы этот город, я в нем жила, я уезжала, 5 лет жила в Ашхабаде, потом я вернулась сюда, создала свою семью. Теперь у меня есть прекрасные 2 детей, прекрасные внуки, которые пользуются услугами, всеми вот этими благами, которые все дается. Знаете, честно, от чистого сердца я рада, и дай Бог здоровья ему на долгие годы, чтобы с его помощью преобразился Харьков реально. Это город мечты, я думаю, многих людей, и все нам завидуют. Харьковский городской голова Геннадий Адольфович Кернес все делает для того, чтобы Харьков был одним из самых успешных городов Украины. Наверное, самым успешным. Поэтому мы стараемся охватить вниманием все свои населения. Это и детки, и молодежь, и люди среднего и пожилого возраста. Я думаю, что у нас все получится. Леся Копелюк та Олег Синицький, Харьковские известия. Ветеран Другої світової війни та ветеран праці Ілля Арапов відзначає своє 93-річчя. Та зустрів він день народження не лише у родинному колі. Привітали його із адміністрації Холодногірського району, бо у Харкові приділяють неабияку увагу людям похилого віку. Взагалі у Холодногірському районі 35 ветеранів і вітають їх не лише зі всіма святами, а й цілий рік їх не забувають та намагаються всіляко допомогти. Поздравляем вас с днем рождения от головы Спасибо. Харькова Геннадия Кернеса. От Спасибо. Меня лично Спасибо. Хотим вам пожелать крепкого-крепкого здоровья, прежде всего. Спасибо. Сказать вам огромное спасибо за то, что мы сегодня имеем возможность прийти к вам. Огромный вам поклон за то, что мы можем сегодня жить на этой земле. Спасибо вам большое. Люди в таком возрасте нуждаются в помощи. Это и как социальная какая-то помощь, и, к сожалению, сегодня там пенсии не на том уровне, которые бы могли бы дать людям нормальную жизнь в этом возрасте. Но наша задача максимально уделить внимание всем людям такого возраста, и не только такого возраста, узнать их проблемы, узнать их пожелания и максимально по нашей возможности им помочь. Это задача, которую ставит городской голова, и мы ее реализуем по всем вопросам, по которым обращаются эти люди, уделяем особое внимание. Также обязательно поздравляем с праздниками, это, конечно, 9 мая и с днем рождения, как сегодня. И планируем перед днем города поздравить обязательно, то есть, чтобы они чувствовали, что они важны, они действительно герои, и мы помним тот подвиг, который они совершили. 25-річчя відсвяткувало вперше у Харкові об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Вулиця Культури 3, саме тут, на подвір'ї ювілярів, відбулись урочистості. Докладніше Яна Бюляєва. Ми вас відмічаємо благодарністю від департаменту житлового господарства в цей прекрасний праздничний літній день. Щирі вітання і побажання. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Культури 3» приймало з нагоди свого 25-річчя. Поздоровлення найпершому у Харкові ОСББ від міського голови Геннадія Кернеса передали представники міськради. Специфіка в том, что этот дом не новый, он 28-го года постройки, но тем не менее здесь появились активисты, которые
25 лет назад организовали здесь объединение совладельцев. И сегодня мы видим результат, когда ухоженный двор, отремонтированные подъезды, отремонтированный фасад, замененные коммуникации. Все это, безусловно, благодаря совместной работе, которая проведена и жильцами дома, и городской власти. У нас уже на протяжении нескольких созывов действуют городские программы, их поддерживает городской голова, депутатский корпус. Наразі до об'єднання входять два будинки – по вулиці Культури 3 і Трінклера 14. Мешканці говорять, що задоволені роботою адміністрації об'єднання. Дуже комфортно. У нас завжди чисто. Во дворі, в під'їздах, ні по городу, ніде, по-моєму, такого нет, як у нас. У нас чистота. Вот. Потом, ну, служби всі работают, если что-то случается, управление принимает оперативно решение. За чверть століття активістам довелося панувати невідому на той час діяльність в сфері управління ОСББ. За цей час вдалося навіть свої методи розробити. Ми перші, хто вийшов з комунальної форми власності і перейшов на повне самофінансування, самоуправління. Хоча не дуже повна, бо нам досі допомагає нам наш міськ ісполком. Ми єдині, мабуть, на всю Україну єдині, і в місті в Харкові тим паче, ми маємо акт власності на землю. Ми його отримали у 1909 році. Тепер своїм досвідом Інга Миколаївна, яка з першого дня є головою об'єднання, ділиться з керівниками новостворених ОСББ. Написала і видала вона навіть навчальний посібник. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські звісті. В Україні завершено весняний призов на строкову військову службу. Кампанія тривала з травня по липень 2020 року. Призвано понад 16 тисяч осіб. Як повідомляє прес-служба Генерального штабу ЗССУ на сторінці у Фейсбук, планове завдання виконано на 100%. Усім призовникам перед відправкою у війська за допомогою місцевих державних адміністрацій проводилися відповідні тести на виявлення коронавірусної інфекції. Також молоде поповнення, яке надходило у військові частини протягом 2 тижнів, розташовувалося окремо від іншого особового складу з метою здійснення їхнього посиленого медичного спостереження, контролю та дотримання заходів проти епідеміологічної безпеки. Завдяки вжитим заходам не допущено виникнення небезпечної хвороби серед призовників та молодого поповнення, яке надійшло на комплектування військових частин. Також зазначено, що особливістю чергового призову стало відправлення до військових частин призовників у віці 18-19 років лише за їх власним бажанням. За відповідними заявами та можливості надання відстрочок від призову на строкову військову службу випускникам закладів освіти цього року, які бажають навчатися. Сфера торгівлі, громадського харчування та послуг виходить з тіні. Боротьба з нелегальним бізнесом продовжується. Наразі зміни торкнулись касових апаратів. Відтепер чеки можна буде друкувати на будь-якому обладнанні, будь-то ноутбук чи звичайний смартфон. Про деталі нововведення дізнавався наш Ілля Колтунов. Програмно-касова революція відбулася, а полягає вона у наступному. В Україні запроваджено програмні реєстратори розрахункових операцій, які дозволять вітчизняному бізнесу відмовитися від звичайного касового обладнання. Відтепер чеки дозволили друкувати на будь-якому обладнанні чи надсилати поштою через СМС-повідомлення. А це, зазначають експерти, неабияка економія. ПРРО задумували як дешеву альтернативу звичайним реєстраторам розрахункових операцій. До того ж, їх використовують. Остання податкова служба робить безоплатним для підприємців. У попередній раз інновація такого масштабу в касовій техніці була впроваджена в 2013 році. Її називали модемізацією. Тоді касові апарати навчилися передавати дані і зберігати дані не на папері, а в електронній формі, тобто на флешці. Тоді Україна була однією з найбільш передових країн у цій сфері.
Небагато країн у той час могли похвалитися аналогічною системою зі збору даних. На жаль, наступні 6 років Україна практично не розвивала свої досягнення в цій сфері і втратила свою першість. На жаль, податкова досі не вміє аналізувати зібрані дані, хоча цю технологію задумували для того, щоб впровадити ризик-орієнтований підхід у відносинах перевіряльників та підприємців і скоротити кількість перевірок. Програмні РРО – інновація такого ж масштабу. Але самі собою програмні РРО – це, можна сказати, тільки видима частина цієї нової технології. Найважливіша, на мій погляд, частина – це так званий фіскальний сервер, який буде збирати дані про продаж і фіскалізувати. Тобто буде реєструвати чеки і надавати їм фіскальні номери. Друкувати чек можна буде на будь-якому принтері. Їх зовнішній вигляд не зміниться. Стара технологія диктувала продавцям мати спеціальні принтери – фіскалізовані й опломбовані. Тепер же для друкування чека можна застосовувати не спеціальний апарат, а будь-який. Тобто підприємець зможе дістати будь-який старий принтер, який раніше друкував папір А4, а останнім часом використовувався як тумбочка, і друкувати на ньому чеки. Навіть такі апарати можуть бути налаштовані для друку вузьких чекових стрічок. Коли це було задумано, передбачалося, що підприємець зможе застосовувати ту техніку, яка у нього є під рукою, а не купувати спеціально. Тобто, що нових інвестицій у нову техніку не потрібно. Фахівці зазначають, підприємці, які використовують ПРРО, зможуть і зовсім не видавати покупцям звичні чеки, а відправляти їх електронною поштою. Яким чином продавець зможе отримувати доступ до пошти клієнта, залежатиме від системи касового обліку, від програмного комплексу, який використовується в магазині або кафе. Наприклад, якщо клієнт бере участь у якихось програмах лояльності у магазину чи кафе, швидше за все вже є його електронна пошта, і на цю пошту йому зможуть відправити чек. Також є можливість на звичайному чеку формувати QR-код, який клієнт може відсканувати і перевірити, зареєстрований цей чек у податковій чи ні. Ілля Колтунов та Ігор Луханін, Харківські Звістя. Всесвітня організація охорони здоров'я продовжила режим міжнародної надзвичайної ситуації через пандемію коронавірусу. ВООЗ закликали на глобальному рівні відслідковувати контакти інфікування та реагувати на спалахи. В організації зазначили, що багато країн, які вважали, що пережили коронавірусну кризу, почали стикатися з новими спалахами COVID-19. У тих державах, які на початку пандемії найменше страждали від хвороби, спостерігається різке зростання заражень та смертей. А країни, які пережили масштаб зараження, змогли взяти ситуацію під контроль. ВООЗ вважають, що наслідки пандемії спостерігатимуться ще десятки років. Комітет знову збереться для оцінки міжнародної ситуації через 3 місяці. Україна різнокольорова, але тільки на карті щодо епідеміологічної ситуації. Почали діяти нові правила адаптивного карантину. Країну поділили на 4 зони – зелену, жовту, помаранчеву та червону, в яких, у залежності від рівня захворюваності на COVID-19, діятимуть різні обмеження. Про них Анжела Сушко. Україну розбили на 4 зони з огляду інтенсивності розповсюдження COVID-19. Втім, не дивлячись на це, по всій країні до кінця серпня продовжують діяти єдині для всіх правила. Знаходитися в громадських місцях і транспорті в масках, на вулиці при собі мати документ, що посвідчує особистість, і самовільно не покидати місця самоізоляції та обсервації. А от згідно розподілу на зони – зелену, жовту, помаранчеву і червоне – діятимуть додаткові обмеження, які, щоправда, будуть переглядатися в тій чи іншій області кожні 5 днів. У зеленій зоні обмеження найлояльніші. Жовта зона вважається буферною, тобто на межі посилення карантину. А от на територіях з помаранчевим і червоним рівнем безпеки правила найжорсткіші. Не будуть функціонувати санаторії, хостели, туристичні бази. Також забороняється діяльність розважальних закладів. Ресторани не працюватимуть у нічний час з 24-ї години. Також будуть заборонені планові госпіталізації до лікарень. Закриваються в помаранчевих зонах спортзали, фітнес-центри, заклади культури. Додатково забороняється і робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти і діяльність ТРЦ, кафе і ресторанів. Це все відбувається саме у червоній зоні.
Між тим, в цілому по країні, зазначив Віктор Ляшко, ситуація із захворюваністю на коронавірус залишається доволі напруженою. І передумови для посилення обмежень є. Тому й були введені нові правила адаптивного карантину, що і дозволяють знайти максимальний баланс між економічною стабільністю та епідемічною небезпекою. А з тим, щоби і надалі стримувати розповсюдження смертельної хвороби, Україна веде перемовини щодо поставки вакцини. Ми ведемо перемовини і вступаємо в загальний альянс COVAX, який уже гарантовано дає Україні вакцини для вакцинації 20% населення. Це близько 8 мільйонів доз. Вона буде приходити різними траншами, і зараз ведуться перемовини, чи вона буде надаватись в Україну безкоштовно, чи вона буде надаватись за спецціною. За словами Ляшка, ще ведуться переговори стосовно закупівлі вакцини і за державний кошт для працівників держструктур і людей з груп ризику. А також, щоб була можливість закупити вакцини комерційними структурами та роботодавцями для проведення імунізації своїх співробітників. Крім того, зазначив головний епідеміолог країни, цьогоріч дуже важливою може стати і ще одна вакцина проти грипу, аби запобігти подвійної епідемії. Адже восени очікують підвищення рівня захворюваності сезонними респіраторними інфекціями. Тож не виключають, що може бути ризик захворіти одночасно і грипом, і коронавірусом, що може бути особливо небезпечно для здоров'я. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звісті. Українці можуть подорожувати до Болгарії без проходження тесту на коронавірус. Крім цього, Україна відновила авіасполучення з Австрією. За яких умов можна дістатися цих країн – дивіться далі. Уряд Болгарії скасував рішення про необхідність ПЛР-тестів для громадян України при в'їзді до країни. Це пов'язано з тим, що туристичні компанії збиралися вийти на протести. У Міністерстві туризму повідомили, що до кінця активного літнього сезону будуть діяти два готелі для іноземних громадян, які контактували з хворими та потребують карантину в Болгарії. На даний момент моя позиція полягає в тому, що це потрібно забезпечити за рахунок держави. Бо уявіть, якщо ми маємо іноземних туристів і вони приїхали б за цих умов, яка була б для них плутанина. Не думаю, що у нас буде дуже велика кількість пацієнтів, тому я зараз веду переговори щодо фінансового страхування цих людей. Також українці зможуть літати до Австрії. Щоправда, це дозволено лише для окремої категорії осіб. Подорожі з туристичною метою досі перебувають під забороною. Загальний режим в'їзду українців в Австралію лишається незмінним, себто ніякого туризму. В'їжджають ті, хто мають вид на проживання, ті, хто летять з особливих сімейних обставин – весілля, воз'єднання сім'ї, похорон, а також на термінове лікування. По прибуттю до Австрії українці зобов'язані надати негативний результат тесту на коронавірус та відбути 10-денний карантин. Юлія Білат, Євген Клочко, Харківські звісті. А з 1 вересня у більшості міст країни діти можуть піти до школи. Міноохорони розробило правило відвідування закладів освіти, але не факт, що очні уроки таки розпочнуться всюди. Наприклад, там, де буде визначено червоний рівень небезпеки щодо розповсюдження коронавірусної хвороби, похід до школи буде заборонений і діятиме дистанційне навчання, проти якого, щоправда, згідно соцопитуванню, виступає майже половина українців. В умовах адаптивного карантину можливість відвідувати навчальні заклади у Міноохорони здоров'я розглядають не на рівні областей, а навіть окремо взятих населених пунктів. Поки вважають, що в переважній більшості міст діти таки підуть до школи 1 вересня. Але в той же час не виключають, що навчання може бути і дистанційним. У разі, якщо епідситуація у тих чи інших регіонах, районах або містах стане критичною через поширення COVID-19. Як тільки адміністративно-територіальна одиниця переходить в червону зону, то припиняється освітній процес на період дії обмежень. Ці обмеження діють до того часу, поки 3 дні поспіль область не буде
не перевищувати національні показники. Стосовно перегляду рекомендацій, так, вони будуть переглядатись, оскільки це постійний процес, і наше головне завдання – відпрацювати спільно з освітянами, з директорами шкіл, рекомендації, які працюють на практиці і дають позитивний епідемічний ефект. Тож, чи розпочнеться навчання, скільки триватиме і чи не перериватиметься, вирішуватимуть в процесі. А між тим, майже 50% українців негативно ставляться до введення дистанційної освіти. Саме до такого висновку прийшли у центрі Разумкова в результаті проведеного у липні соцопитування, в якому взяли участь понад 2000 респондентів віком від 18 років у всіх регіонах України. Повністю підтримали, або скоріше підтримали онлайн-навчання 32,3%. А от виказали спротив 49,7%. Основна причина, що воно не таке ефективне, як традиційне. Крім того, нарікали на зниження успішності дітей і поганий інтернет-зв'язок. Недостатність або відсутність обладнання для онлайн-навчання, формальний підхід вчителів і надмірна завантаженість школярів завданнями. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті. Що ж до дошкільної освіти? До відвідування дитсадків малечу необхідно готувати заздалегідь. Про це зазначають у рекомендаціях, які розробило Міністерство освіти та науки. Як дітям та батькам уникнути стресу, поради у наступному матеріалі. Щоб адаптація дитини до дитсадку була успішною, необхідно починати її за 1-2 місяці. Про це йдеться у рекомендаціях, які розробили Міністерство освіти та науки. Варто. Перше – розповідати про садок в ігровій формі або через казку. Пограйте зі своїм малюком, його улюбленими героями. Змоделюйте перший день у садку. Кого іграшка чи тваринка зустріне, з ким подружиться, які емоції відчуватиме. Друге – пояснювати розпорядок дня всієї сім'ї та дати зрозуміти, чим займатимуться батьки, поки дитина в дитсадку. Для старших дітей актуальною може бути розповідь про те, що для малюків садок – це як робота для батьків. Третє. Показати будівлю дитсадка та територію навколо нього. Кілька разів пройтись цим маршрутом, погуляти поруч, щоб дорога до садка стала знайомою для дитини. Урядовці також радять батькам не прикрашати дійсність та говорити правду, що у дитини не завжди буде веселий настрій, а у садку пригощатимуть улюбленою їжею. Також дитині варто розповісти, що нормально мати різні емоції, бо може бути як радісно, так і сумно. Крім цього, не зайвим буде вигадати ритуал прощання з дітлахами. Це можуть бути обійми, гасло тощо. Також діти мають бути впевнені, що кожного дня їх обов'язково забиратимуть із садка додому. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські звісті. Спека повертається. Вже цього тижня синоптики прогнозують за плюс 30. Більше того, кажуть, буде сухо. Опадів, принаймні, за їхніми попередніми прогнозами не передбачається. А підвищення температури повітря розпочнеться вже з вівторка. Вночі очікується 10-15 тепла, а вдень 25-30. У таких же межах коливатиметься температура і у середу, а от далі вже спекотніше. 6 серпня без опадів. Температура повітря вночі 14-19 тепла, вдень 28-33. 7 серпня вдень 29-34, вночі 15-20 і без опадів. Невеликий короткочасний дощ місцями у Харківському регіональному гідрометцентрі поки прогнозують лише у суботу. Але на температурний фон це навряд чи вплине, бо сонце припікатиме, стовпчик термометру підніматиметься до позначки плюс 32. Всесвітній день кавуна вже давно має статус міжнародного. Недарма день святкування припадає саме на розпал його созрівання. Літньою ягодою полюбляє ласувати практично кожен, адже окрім смаку, кавун має неабияку користь як для людей, так і для тварин. Тож і святкують всі майже однаково. Як відзначають день кавуна у Харківському зоопарку, знають наші кореспонденти. 3 серпня у різних країнах відзначають смачне свято – Всесвітній день кавуна. Літня ягода відмінно тому із Прагу, хоча і є зовсім не калорійною. Саме тому кавун і заслужив своє власне свято. Хоча й невідомо, хто і коли його встановив, але від цього воно не втрачає своєї популярності. Давайте подивимося, як відзначають його у Харківському зоопарку.
Наш зоопарк не оминув святкування Дня кавуна. Ми пригостили більшість наших вихованців солодкою та соковитою ягодою, а саме рептилій, приматів, ведмедів, криланів та навіть дикобразів. Кавуни корисні для травлення тварин і збагачення вітамінами. Смачною ягодою ласували і слониха Тенді, і бегемотиха Степаніда, а також чорнобурки та єноти. Чорнобурі лисиці Джері та Джина майже одразу приступили до частування. Та лише час від часу відволікались на співробітників, які спостерігали за процесом. Тим часом єнот Мен та Шоу з неабияким запалом вибирали м'якоть лапками та ласували взагалі, не відриваючись від такої приємної справи. Звичайно, тварини спочатку починають виїдати смачну та соковиту м'якоть і тільки наостанок залишають кірку. Хоча слон або бегемот дрібними кавунами може ласувати цілком, а великі розбивати ногою і їсти по частинах. Окрім користі та урізноманітнення раціону наших вихованців, ми отримуємо естетичне задоволення спостерігати за тим, з якою насолодою та інтересом наші улюбленці отримують смаколики. Марія Соловйова, Євген Клочко, Харківські Звістя. Таким видався День на події. Це всі новини на сьогодні. Бажаю вдалого робочого тижня. До побачення.